Всім привіт, ви знаєте проблему з відсутності пластів, особливо 14-х, снейрсайдів. Ні акваріна нема, ні ремо нема. Еванс є, але він дорогий, не хочу взагалі його купувати. Коротше, я вирішую питання трошки по-іншому. Так, відкриваємо, дивимося, до речі, дві упаковочки. В кожної по два пластика. Верхній і нижній снейрсайд, на малий. Опа, виймаємо. Коробочку в сторону поки що. І що тут у нас кожен в окремому кульочечки? Це у нас снейрсайд фін. Ну да, фін нормальний, такий як типу амбасадор снейрсайд. Гарний. Я вже задоволений, мені вже подобається. І цей Профлекс 1. Короче, якось так.